Вітаємо вас, шановна громада. Точка росту в ефірі телеканалу АТВ. В студії я, Олег Туляков, доцент Сумського державного університету. Шановне товариство, наша програма присвячена сталому розвитку громад Сумської області. Ми займаємося здебільшого соціально-економічними питаннями. Отже, ми цікавимося діяльністю наших партнерів, тих людей, які дотичні ось до таких задач сталий розвиток громад Сумської області. А наразі проходить дуже цікавий проєкт. Він називається «Фінансова бізнесність для впевненого майбутнього». Сьогодні ми поспілкуємося з тренеркою проєкту Андріаною Костенко. Доброго дня, Андріана. А також учасницею проєкту Оксаною Корсун. Доброго дня, Оксана. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, про проєкт. Якщо дозволите, в цілому проєкт «Фінансова бізнесність для впевненого майбутнього» реалізується Українським жіночим фондом, а в Сумській області реалізує його у партнерстві з Сумським державним університетом. Я виступаю тренеркою, а також працюю разом з Юлією Савельєвою. Цільові групи. Ми працюємо з соціально уразливими категоріями. Безпосередньо це люди передпенсійного, пенсійного віку, люди, які не мають постійної роботи, тобто є безробітними. Це такі категорії, як внутрішньо переміщені особи, діти, які позбавлені батьківського піклування. Тобто ви бачите, що такий спектр соціальних категорій достатньо широкий. І для кожної цільової аудиторії у нас розроблена окрема програма і окрема безпосередньо тренінги, вправи для того, щоб підвищити їх фінансову обізнаність. Тематика тренінгу спрямована на те, щоб люди розібралися, яким чином функціонує у нас функціонують фінансові установи в Україні, і, власне, проаналізували, продіагностували свої певні фінансові навички, знання для того, щоб більш ефективно управляти власними ресурсами, власними коштами. Дякую, Оксана. Що ви можете додати щодо змісту проєкту? Ну, власне, ця інформація, вона дуже корисна не тільки соціально вразливим категоріям населення. Я, власне кажучи, з тієї категорії населення, яка працює з соціально вразливими категоріями населення. І, в принципі, для будь-якого практичного психолога, педагога, для соціального працівника дуже важливо мати певні навички соціальних компетенцій. Власне кажучи, фінансова бізнесність – це є однією з цих складових. І мені було цікаво, перш за все, і для себе, і для, власне кажучи, своїх клієнтів, ті важливі частини цієї фінансової бізнесності, які можуть так покращити якість життя моєї цільової аудиторії, власне кажучи, моє. Учасники нашої громадської організації, Фонд регіональних досліджень, часто подорожують Сумщиною і зустрічаються з людьми, і я можу описати так їх, що це люди з вищою освітою, це люди з амбіціями, це люди з певним минулим, успішним минулим, у деяких з них це успішне минуле за радянських часів, але це люди зараз опинилися за оцею визначеною Організацією Об'єднаних Націй межею бідності. Якщо вона визначає 5 там, доларів, да, то у нас середня зарплата менше 5 доларів на день, а пенсія тим більше. І я бачу, що їх вкрай не задовольняє ця ситуація. І вони, скільки там приходить грошей на їх одну картку, вони би хотіли дійсно використати, довести собі, довести дітям, довести громаді, на що вони спроможні. Тому нам дуже імпонує ваша діяльність. От. І хотілося, щоб ви далі розповіли, як у вас йде проєкт, як реагували люди, як вони використовували ці знання, які це знання. Я з вами погоджуюся в тій частині, що дійсно, чим обмежені у людини доходи, чим менше ресурсів, тим більш вона виважено має ставитися до управління своїми ресурсами, своїми коштами. А, власне, якщо говорити в цілому про тренінг, у нас є такі блоки, щоб уявляти, про що ми з людьми працюємо, про що ми з ними говоримо. Перший блок – це стосується перші кроки до управління власними грошима. Ми говоримо в цілому, що таке сімейний бюджет,
чого він складається, які доходи є у людей, там постійні, непостійні доходи. Да? Говоримо про видатки. І головний висновок, коли от ми в рамках цього блоку говоримо про свій сімейний бюджет, головний висновок, що людина уявляє, коли ми малюємо цю діжечку, в яку надходять кошти, виходять, вони бачать насправді, що видатків набагато більше, ніж тих надходжень, які до нас в сім'ю поступають. І перший висновок робимо про те, що, по-перше, дуже важливо фіксувати свої доходи і фінанси, і видатки. Ми стимулюємо, агітуємо, можна так навіть сказати, людей до того, щоб вони певним чином фіксували як всі свої надходження, так і всі свої видатки. І сьогодні є різні способи фіксації. Власне, свого бюджету, це і електронні певні додатки, програми, це і можна традиційно там записувати, так? І також ще важливий компонент в цьому плані є створення власного резерву. Адже ми часто чуємо, про що ви кажете, що живучи на мінімальну пенсію чи на мінімальну заробітну плату, звідки я можу відкладати? А ми наводимо приклади, коли пенсіонери, отримуючи мінімальну пенсію, вміють все купити, що потрібно, так? Допомогти своїм дітям, допомогти своїм внукам, з якими завжди подаруночком прийти, і при тому ще відкласти певні кошти. Тобто, насправді, в фінансах і в управлінні фінансів дуже багато психології. Є навіть таке поняття, як психологія бідності. Американські вчені дослідили, що ті люди, які виграли раптово гроші, наприклад, в лотерею, через деякий час великий відсоток людей просто-напросто ці кошти втратили. Через різні обставини. Через те, що хтось захопився шкідливими звичками, через те, що хтось не вмів управляти цими коштами і так далі. Да? І насправді дуже важливо змінити своє ставлення до коштів і навчитися, незалежно від рівня твоїх доходів, управляти цими коштами, щоб не гроші управляли тобою і твої хотілки тобою управляли, а власне безпосередньо, щоб ти управляли ресурсами, які в тебе є. Ну, я можу тут навести такі, знаєте, випадки, які кричущі для того, щоб акцентувати, артикулювати нашу проблематику. Я, наприклад, один мій приятель, він старший за мене, весь час грав у спортлото і грає в азартні ігри. Ні дружини, ні дітей, живе з матір'ю, тому от вам управління. Він позбавлений звичайних радощів, які би йому принесла доля як чоловіку. Одна жіночка впродовж радянських часів відкладала гроші, от не доїдала там, не допивала, а потім інфляція і ці гроші перетворилися в попіл. Як граничні такі привожу випадки. Це дуже гарні приклади, тому що от працюючи з різними категоріями, ми бачимо ті певні стереотипи фінансові, які є у людей в залежності від категорії населення. Наприклад, працювали ми з випускниками ПТУ і школярами ПТУ, так? І виявляється, що от учні, підлітки, вже які скоро випустяться, які вже мають стипендії, якісь мають свої перші гроші, вони дуже отак стереотипно думають про те, що гроші дуже легко виграти в лотерею. І вони навіть не задумуються над тим, який відсоток людей насправді виграє, на тому, який високий ризик. Тобто вони просто стереотипно вірять, що можна купити лотерею і виграти, і цим ти збагатишся. Або дуже великі стереотипи існують про цифрові кошти, там, про біткоїни так звані, да? Криптовалюту. Ми в тому числі говоримо про такі нове явище, яке в світі з'являється, яке дуже часто навіть відомі фахівці, експерти, економісти не можуть іще оцінити, як розвивається, куди буде розвиватися криптовалюта. Але люди, особливо молодь, всі хочуть спробувати купити і вірять про те, що можна там за декілька тисяч гривень купити там криптовалюту. Знаєте, зараз я думаю питання до Оксани, як до психолога. Тут можна пояснити з психологічної точки зору. Людина живе в провінції. Кожен день схожий на день попередній, безвихідь. І оце, знаєте, мрія про збагачення – це якийсь світ у кінці тунелю для нього. От. Я от знаю, коли вчасно не була оформлена спадщина і була втрачена майно. Через що? Через психологічну причину. Якісь чвари у середині родини. От. Взагалі фраза «у нас нема грошей». Ну, якісь та гроші все рівно є. Пенсія, нехай вона там замала, там, нехай там зарплата смішна. Ну, якісь кошти є. Які ваші враження як психолога від роботи з цільовою аудиторією?
По-перше, є в нашому тренінгу одна така цікава вправа, що для нас є гроші. І дуже часто там лунає таке красиве слово «ресурс». Це справді ресурс. І та людина, яка живе в провінції, у якої безвихідь, у якої немає роботи, вона не думає, що гроші – це лише складова ресурсу. Це по-перше. Бо та ж межа бідності, вона вираховується дуже часто для країн Африки. Там значно гірше клімат, там значно гірше земля. І багато чого значно гірше, аніж у нас. Той же рівень освіти, той же доступ до інтернету. І багато таких складових. І якщо фокусувати своє бачення світу, своєї мети життя, там, і, власне кажучи, своєї долі і своєї спроможності тільки на грошах, то, звісно, нічого не буде. У нас люди дуже часто відрізняються, є таке явище – навчена безпорадність. Це дійсно дуже часто про наших людей, які дисципліновані, які слухняні, які дуже виховані. І їм важко порушувати рамки, якісь кордони для того, щоб зробити те, що не робили батьки, не робили діди. І, власне кажучи, ніхто навколо не робить. І на певному етапі я долучилась до реклами цього тренінгу і, власне кажучи, допомагала тренерам з цільовими аудиторіями в регіонах і з чим я стикнулася. Наприклад, дуже радо без зайвої реклами відгукнувся Конотоп. Він, власне кажучи, на будь-яку активність дуже так жваво відгукується, і вони провели, я так знаю, не один тренінг. І це були різні цільові аудиторії. Я вибачаюся, думаю, що Конотоп взагалі війде в історію України як своєю цікавою політичною історією, яка і зараз розвивається. Але є приклади із маленьких містечок, наприклад, ОТГ, Грунська ОТГ. Так? О, тобто це Махтирщина. Так, ми в Шостку завітали, в Глухів. Фактично, кожного місяця проводимо по 3-4 в середньому тренінгу, збираємо в середньому по 20 осіб, і вже це другий рік реалізується проєкт. Ну, добре, вибачте, що ми перебили, продовжуйте. І, знову ж таки, в плані подолання цих стереотипів дуже важливо, по-перше, позитивне мислення, по-друге, активність. Ну, активність, вона буває різна, і дійсно можна весь час робити одне і те ж, і дуже активно. А тут людям пропонували зробити щось інше. Ну, і дійшло до того, що коли я стала жалітись присутнім про те, що дуже важко людей запрошувати на тренінг, навіть тих жіночок, які сидять біля наших під'їздів, їм, все рівно. Де говорити і про що говорити? Чому б не прийти на тренінг, послухати цікаву інформацію, познайомитись з цікавими людьми? Ну, і одна з учасниців спробувала, нічого не вийшло. Оце стереотипи, активність і намагання, бажання і готовність зробити щось не так, як робили до цього. Але у нас працює сарафанне радіо. Ті, хто відвідали тренінг, після того з задоволенням вже запрошують своїх подруг, друзів, знайомих, родичів. І, власне, з кожним місяцем все легше і легше набирати групу. І якщо взяти спеціалістів, які працюють з людьми, хелперами, типу мене, соціальних працівників, педагогів, інформація на центри соціальних служб дітей, сім'ї і молоді була дана, і, в принципі, директор відгукнулась, вона зробила розсилку, відгукнулися аж одні родні, які сказали, так, ми готові, ми зберемо групу, щоб ви до нас приїхали. Всім іншим ця інформація не здалася цікавою, корисною і для чогось потрібною. Тобто все рівно вирішуємо ми, як нам бути. Все рівно вирішуємо ми, що нам робити. Все рівно у нас завжди є шанс спробувати щось інше, аніж те, що ми робили раніше. Знаєте, учасникам нашої громадської організації цієї передачі у чомусь приходиться бути також психологами, одолати цю відчай, зневіру. Два майдани життя тільки гірше. Отака чогось впевненість нашої інтелігенції, назвемо її, в тому, що хтось, якийсь дядько десь щось вирішив. І йому тільки доживати свій вік,
От, змиритися з тим, що діти поїхали від нього в Польщу, він тут один буде доживати. Ось ми і психологи, і боремося з цим. Ми проводимо успішні приклади. Один мій приятель вклав свої гроші, які в нього були, і навіть позичив у земельну ділянку, у споруду. І зараз він успішний бізнесмен, він вирощує там перепелівці, перепеліні яйця. Да? Він успішний бізнесмен, ось вам управління фінансами. Він використав малі гроші. Ось як у тому фільмі «Вовк з Уолл-стріт». Пам'ятаєте, купив мені ручку. Ось. Всі починали з якоїсь гривні, з якоїсь ручки. І ви, на мій погляд, надаєте зараз людям вкрай важливе знання. Ви ось покажете цей світ у кінці тунелю. Ви, по-перше, говорите, що не йдіть усі авантюри там всякі, не грайтеся. Ви ж подивіться, яка тільки реклама букмекерських контор. Який ресурс не включи, там от грай, там замість того, щоб йти там якесь своє господарство розвивати, йди і вгадай, будь ласка, як все грають там Челсі з Ліверпулем, яке це має відношення? До речі, хочу в продовження, у нас є теж в рамках цього тренінгу, ми говоримо багато про шахрайські схеми. Власне, навіть є така різна інфографіка, яку роздаємо учасниками, наприклад, от інфографіка «Червоні прапорці», де людина може для себе ідентифікувати реклама, це оманлива чи не оманлива. Це от коли тобі телефонують, щось пропонують. Як визначити, чи це шахраї, чи це дійсно дзвонить, наприклад, працівник банку і пропонує щось там зробити своєю карточкою. Чи ми в нашій області навіть зустрічаємо багато випадків, коли люди, не задумуючись через високий рівень довіри, да, до того, хто говорить по телефону на зворотній стороні, так, ведуться і віддають всі свої кошти, всі свої заощадження, просто віддають. Або люди намагаються розмістити кошти на депозит, але неправильно розібралися, неправильно вибрали для себе банк. Тобто і понесли, і повелися на рекламу таку оманливу, голосну, і понесли ці кошти. Тобто ми вчимо, як правильно вибирати для себе програму депозиту. Ми пояснюємо, що насправді банки, наприклад, або інші фінансові установи заробляють на кредитах, а не депозитах. І тому апріорі не може бути кредит 0%. Якщо ви бачите такого роду рекламу, по-перше, вона заборонена законом вже, і можна звертатися в відповідні структури. А по-друге, ну, не може установа заробляти на кредитах з ставкою 0%. Далі ми говоримо про те, що таке, як захищати свої права, що таке колекторська кампанія, як правильно убезпечити себе при купівлі в інтернеті, якщо ви розраховуєтеся карткою. Тобто ми говоримо навіть не стільки про бізнес, про якісь високі фінанси, да? Ми говоримо про ті навички, ті знання, якими має володіти людина середньостатистична, яка має різний дохід і хоче, власне, не просто жити від зарплати до зарплати, а мати ще певні резерви, ставити перед собою певні якісь фінансові цілі. І якщо можна, декілька успішних історій розкажу. Ну, да. Я у Оксани невеличке питання таке от задам, що скільки ж горя принесла родинам неправильне управління фінансами. Наприклад, не вірять банкам, а хранять у трьохлітрових банках там банки, ладно. Ну, зрозуміли, я думаю, глядачі, про що гроші. Да? Прийшов син, забрав десь пропив. Да? Або там взяли картку, кудись там використали. А то позвонили, тут ваш родич у тюрмі, дайте нам викуп. От. Вдалося впродовж проєкту це якось виявити, якось подолати? Управління фінансами – серйозна річ, вона у розумного члена родини має бути. Ну, деяких людей, власне кажучи, саме перебування і участь у тренінгу змусила реструктуризувати якісь свої кредити, зробити певні накопичення. Ну, це ми почали з березня, тобто це дуже невеличкий проміжок часу, але створити якийсь, власне кажучи, маленький резерв. А крім цього, ну, найчастіше про ці речі кажуть, про ресурси, резерви і про те, що вже більш обдумано підходять до купівлі тих чи інших продуктів. Купують менше, але якісніше речі. Так, менше, якісніше. Порівняйте вартість Кока-Коли, це ж просто отрут, і молока з корови.
Деякі кажуть, що а я тепер звертаю увагу на те, що там написано на звороту, і, власне кажучи, читаю склад продукту, а не тільки термін його придатності. Це теж важливо. І мені, для мене особисто, я вже казала, що дуже важливо було саме момент цієї свідомої критичного свідомого підходу до фінансів і критичного ставлення, в принципі, до цієї теми. І, власне кажучи, коли я запрошувала своїх знайомих, я робила акцент саме на цьому. А вже для всіх інших про соціальну компетентність і важливість того, яку ти інформацію можеш надати людям. В деяких випадках взагалі треба кричати. Я був свідком внизу багатоповерхівки, донька, мама, що? А який код картки? Вона говорить код. А де ти його положив? Он там у тебе в сумці. Ну, я просто був в повному шоці. Ладно, добре. Успішні історії. Прошу, давай. Успішні історії, адже справді ефективність роботи можна, або будь-якого проєкту, будь-які ідеї, так, можна виміряти лише, от, власне, чи є якийсь ефект від цього. І ми моніторимо, ми спілкуємося з учасниками тренінгу, часто вони нам телефонують, і от є такі приклади, коли одна із учасниць, це учениця ПТУ, дзвонить і каже, моя бабуся хотіла купити біткоїни за $150. Їй запропонували скільки там біткоїнів за 150, сказали скидка, все. Дякую, що от, власне, я їй розказала, що таке біткоїни, і власне, що їх в паперовому версії купити неможливо. І ціна це явно, ну. Потім був приклад, коли одна із пенсіонерок міста Глухова дзвонила і консультувалася, як для себе обрати депозитну програму. В неї є певні заощадження, і вона боїться тримати ці кошти під подушкою. Вона каже, вже дійшло до того, що я боюся вийти елементарно в магазин на 10 хвилин, тому що от поруч сусідів обікрали. В мене є певні заощадження, про суму ніхто не йшов. От як для себе правильно вибирати? І важливо, що ми не є працівниками ні банків, ні ми науковці, так, ми тренерки. І ми говоримо про те, що ви визначитеся, для чого вам депозит. Власне, для того, щоб накопити, зберегти гроші, чи для того, щоб заробити на ньому. Визначити ціль депозиту, потім проаналізуйте там, в якій валюті ви хочете, на який термін. Тобто ми покроково, є от у нас навіть теж така роздатка, 5 кроків для успішного розміщення депозиту. Покроково говоримо про механізм вибору для себе депозитної програми. Людина дзвонила. Далі дуже багато питань було про пенсійну систему. І, наприклад, для мене успішна історія, коли люди, які ще працюють, сплачують єдиний соціальний внесок і хочуть сьогодні контролювати, чи сплачує за них роботодавець цей соціальний внесок. І вони, наприклад, елементарно зареєструвалися на сайті пенсійного фонду, створили свій кабінет і сьогодні можуть відслідковувати ці відрахування. Також дуже багато прикладів, буквально останні, да, коли люди звертаються в відповідні структури по захисту прав споживачів, своїх прав. Це теж дуже важливо, коли ти вмієш відстоювати свої права споживача. Добре. У мене до вас останнє питання, і в нас вже час вичерпано. Ви тільки скажіть двома-трьома судженнями, як буде продовжуватися проєкт, от люди для наших глядачів, як вони можуть долучитися до вашої діяльності? Ну, передусім, ми плануємо ще тренінги в серпні і в вересні. Так. Тому, хто бажає, можна через Фейсбук. У нас є група в Фейсбуці, можна знайти нас, доєднатися. І, по-друге, ми плануємо, як мінімум, налагодити взаємодію з різними установами, які сьогодні працюють в нашій області. Передусім, це університет третього віку, де люди пенсійного віку мають можливість приходити навчатися, тобто продовжувати курси. Взаємодія з центрами зайнятості. Тобто там теж будуть пропонуватися різного роду курси по всій області. І також ми думаємо про те, щоб створити такий онлайн-курс з питань фінансової обізнаності для того, щоб людина, незалежно від того, чи де вона живе, чи є в неї час, мала можливість, маючи просто інтернет, отримати ту необхідну інформацію. Дякуємо. Так. Дякуємо, Андріана, дякуємо, Оксана. Шановні телеглядачі, це була програма «Точка росту». Сьогодні ми говорили про цікавий і дуже корисний проєкт «Фінансова обізнаність для впевненого майбутнього». Ми сподіваємося, що вам було з нами цікаво. Ми закликаємо вас долучатися до цього проєкту. І нехай усе у нас буде добре. До побачення.